поле, на якому був соняшник. Колись, в цьому году, взагалі-то. Соняшник убрали. Ну, по-естественно, після нього посадили, типа, пшениця щось. Ідемо ми, йдемо по дорогі. Йдемо по дорогі. Пшениця інтересна, росте так. Опа. Ну, видно, да? Прямо по дорогі. Ну, занесло мальоха трактор. Чи тракториста, не знаю. Ну, рядки прямо по дорогі йдуть. Ну, чуть-чуть з'їхав. Це тільки у нас таке може бути. Ну, повернув трошки вліво. Ну, нормально, взагалі. Зато рядки рівненькі, густі такі, хороші. Ну, относительно, звісно. І опять серед поля. Поле хороше. Якраз там, де курган. Вон і курган вдалеке видно там десь. Тільки де він є. А от там, походу. Ото курган там. Нормально. Ну поверну, ну трохи, не бува. Ну тут, ну що тут на дорогу виїхав? Дорога. Ну вильнуло трохи. Ну дорога осталась, но просто на ній буде рости пшениця. Якщо буде, звісно. Хоча навряд ли. Ну ладно, поле так поле.